Руководитель назначен. Главное управление нацполиции Запорожской области получило нового начальника. Им стал Олег Золотоноша. Сегодня его представили личному составу. На представлении присутствовали представители областной власти и журналисты. Олег Викторович Золотоноша, представитель Днепровской области, полковник 82-го года рождения, работал оперативным сотрудником в отделе по борьбе с экономической преступностью и других подразделениях, преподавал в Днепровском юридическом университете, кандидат юридических наук. Его представил замглавы нацполиции Украины. Досвідчений фахівець, досвідчений опер. Я думаю, що у вас це повинно получиться на цьому поприщі. Главными своими заданиями на новом посту Олег Золотоноша назвал защиту общества и интересов государства от преступных посягательств. Я щиро розумію всю ту відповідальність, всі ті вимоги завдання, які стоять перед підрозділами Національної поліції України. Хочу, щоб основним завданням для всього мого колективу та для мене особисто і одним із пріоритетів, самим головним, було забезпечення правопорядку у відповідному регіоні та боротьба зі злочинністю на всіх її проявах. Від своїх співробітників буду вимагати діяти тільки в межах своїх повноважень і відповідно до чинного законодавства, бути принциповими при прийнятті рішень у боротьбі зі злочинністю та бути чуйними до людей. Новый начальник полиции области пообещал сотрудничать с местными журналистами, общественниками и представителями госструктур.